Доброго ранку, брати і сестри! Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на книгу, яка присвячена любові. «Пісня над піснями», 2 розділ, 4 вірш. «Він ввів мене в свій дім п'янкий під прапором свого кохання». Заголовок книги «Пісня над піснями» вказує на те, що Соломон, який був найталановитішим літературному і музичному плані царем і написав понад 4 тисячі притч і пісень, звеличив цю книгу над іншими, оскільки вона була присвячена такому високому почуттю, як любов. Ця книга символічно зображує любов Ісуса Христа до Його нареченої церкви. Але ми також можемо бачити в ній історію двох людей, які спочатку відчули взаємний потяг, а потім їх почуття переросли в глибоку любов, яка проявлялася у взаємному вихвалянні. Вони боялися втратити одне одного, клялися у вірності. Соломон детально описав їхній шлюб, першу шлюбну ніч, зростаюче прагнення близькості та силу їхньої любові. «Ти поклади мене печаткою на серце, печаттю на правицю поклади». Адже любов не меншу силу має, ніж смерть, а пристрасть згубна, як шеол. Кохання – іскра викреса, вогонь. Народжує безгасний Божий пламінь. Ніяким повеням не згасить любов, не затопить її ніяким ріком. Хто всі багатства за любов віддасть, зневажений і висміяний буде. Нехай ці слова нагадують нам про непереможну силу справжньої любові та її незмірну цінність.